На Донбасі впіймали бойовика, який брав участь у захопленні Луганська. Як розповіли у поліції, житель Сєвєродонецька був активним антимайданівцем. З лютого 2014-го виступав у місті із закликами державного перевороту і проведення референдуму. А потім вступив до лав терористів. Охороняв території, видавав бойовикам зброю і наглядав за полоненими. Як же його вдалося затримати, про це у сюжеті. Були анархісти, монархісти, комуністи, різні течення і також різні люди і граждані. Кожен чоловік придержується своїх ідей. На Луганщині поліція затримала бойовика, який захоплював адмінбудівлі. Відомо, чоловік – мешканець Сєвєродонецька. Починаючи з 2014 року, активно підбурював людей до державного перевороту. Бойовик брав активну участь у розхитуванні політичної обстановки в місті Сєвєродонецьку. Виступав на сходинах громадян з закликами державного перевороту та проведення референдуму. Коли на бойовика одягли кайданки, той не відкрещувався від скоєного, зізнався і все розповів у деталях. Почали організовувати мітинги по місту Сєвєродонецьку, в яких я участвував. Захватили здання СБУ. В принципі, його навіть нельзя назвати захватом, тому що там не було сотрудників СБУ, навіть Дневального не було. Туди уїхали деякі наші громадяни міста Сєвєродонецька, в тому числі уїхав і я. Вже будучи гранатометником, брав участь у боях та захопленні Луганського військкомату. Тоді були поранені 11 людей. Отдав приказ о захвате военкомата города Северодонецка, они приехали, обстреляли военкомат. Після конфлікту зі своїм командиром виїхав до Росії, а от кілька днів тому, коли повернувся до України вже з російським паспортом, бойовика затримала поліція. На часі чоловікові обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Проводиться досудове слідство.